Україна, квітуча країна, стверджує керівник проєкту всеукраїнської акції Прапор України, прапор Миру Сергій Лисенко. Він сьогодні у програмі відзеркалення. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, чому саме Україна квітуча країна, і зараз, в принципі, зима, і квіти не, не цвітуть? Добре. Як ви повните, ми з вами зустрічалися. Ми проводили всю українську акцію прапор України, прапор миру на честь 25-річчя незалежності нашої вітчизни, а також 24-го дня прапора України. О, і ми встановили тоді, я нагадаю, світовий рекорд. За який занесений до книги рекордів Гіннеса 13 тисяч 75 квадратних метрів. І від представника книги рекордів Гіннеса отримали отакий сертифікат е, світового рівня, і цей рекорд ми харків'яни. Як я кажу, ми українці, ми тепер перші в світі. До цього цей рекорд мала Сівдовська Аравія 10 тисяч метр. Але тепер ми. Хоч в цьому, ну, але перші в світі. Також ми встановили Національний рекорд Украї... рекордів Національних реєстрів України і особисто президентом Валентином Васильовичем Щербачовим зареєстровано і вручений також нам сертифікат. Тобто ця акція, я казав тоді і нагадаю, що вона не однорічна, а п'ятирічна. На 5 років до 30 е е е ліття незалежності нашої держави, тобто до 21-го року. А в рамках цієї вже патріотичної акції світового досягнення ми проводимо інші акції. Але я хотів би вже сказав, коли за президента. Книги Національних реєстрів України Валентина Щербачова. Нам дуже приємно сказати і керівнику нашому Андрію Серегі Григоровичу. Дуже приємно він викохав цей рекорд. Що якщо ви помните, в книги реєстрів України 400 досягнень України 400 рекордів? От так, от цей наш рекорд тепер буде як це у нас була візитка тоді коли. Україна, прапор України ми робили. А тепер світовий рекорд Прапор України, і наш рекорд буде винесити на першу лист цієї книги. Тобто, тепер це ну, з цих 400 досягнень України, наш рекорд буде най найзначими. Але і... зараз зима, зараз на вулиці кліти так, так, не цвітали. Тим ну, ви не зупиняєтеся готов, і, так? і зараз також проводити якісь акції з так, квітами. Так. Е, В рамках цієї акції це я сказав, нагадав, просто ми проводимо акцію. Вперше е, Сергій Григорович Андрій вирішив, і е, тоді проанонсували, і нам уже дівався ніхто, що ми кожного року. 5 квадратних метрів насіння квітів, будемо дарувати всім школам України. Це 17 731 школа на сьогоднішній день в Україні. І до Нового року, я вже і статтю написав, навіть проконтролюю, яка школа е, не отримає набору цих квітів. Вот. То, щоб вони зверталися до нашої газети «Сільський вісник, дзвонили і замовили. 21 грудня цього року, о 9-й годині, ми з замгубернатором Бабичевим Анатолієм Валерійовичем і Гнатів, директором департаменту освіти, домовились, що вони збирають всіх керівників освіти області, і ми в обстановці такій. І ваше телебачення там буде. Вручимо кожному керівнику районного освіти для того, щоб вони в своїй обстановці, перед праздничний, кожній школі вручили. Ми не забудемо ні одну школу. Це ми проводимо акцію «Шкільне клумба безкоштовно. Ось така будуть пакетики. Для всіх показує це не для продажу. Це чисто подарунок школам. Чого так можете задати, а що дітям? Що так дітей? Я вам скажу: наша газеті сільські в кожному номері це діточки з це присилають, що батьки і дідусі вирощують, дідусі, бабусі гордяться своїми онуками, там, дітьми. І Це ми в кожному журналі початаємо. Троє, ще самого, бачите, яка. 55 років тройня і семеро дітей. Тобто і то ми опікуємося в рамках цієї акції. Скажу, що в нас був ще сідьма дитяча, а зараз обласна клінічна Я Япянковська настала Володимира, було 40-річчя. Ми теж, як меценати, прикрасили подвір'я, і я з ними з колективом спілкувався. Ми хочемо, щоб в кожній палаті були. Квіти, тому що там діти тачки лічкуються, як вона сказала, від нуля від роддому до 18 років і тяжкі заболівання, не будемо про про хвороби, О, то ми, як меценати, в цьому проводимо так. І друга акція школа рідний дім. Школа рідний дім, ми вже третій рік проводимо. Це якщо ми, звісно, не можемо роздавати так, як ми роздавали, то коли прапор зробили, я вам тоді казав, це понад одного мільйона отримали всі школи України з прапора. Тобто ми роздали по всім обласним центрам. От. А це... який рідний дім без домашніх квітів? Так, так це так, так, сказати? Так, так, так. От. А, і... Тобто у класах з'являться на підвіконнях ці квіти з прапору України по суті. Це суці. було вже ми роздали. Це було угу. до першого вересня, до на дня знань. Ні, Ми квіти прапор, які виростили цей в пироговому музеї архітектури. Потім розвезли по всім обласним центрам. А обласних при наші представники обласних розвезли по районним центрам і школам надали. А це ми в рамках цієї акції далі проводимо. То я скажу, що я тоді в чи ні, що в нас е, приймав участь е, знаменитий е, національний академічний хор імені Врьовки. О, я казав, що 23 серпня 43-го року Харків освободили, так о, і день прапора. Е, але 11 вересня 43 го хор «Вірьовки» на вулиці Сумській 61 один груєром був заснований, і вони в нас гімном України відкривали це дійство. Так що мені дуже приємно, вони були 21 листопада в хотобі виступили. І я, як нашим партнерам, вручив їм сертифікат. Що вони нас підтримують? І вони вже зробили 10 міст України об'їхали. Ще 15, 25 міст. Вони тоді обіщали, що об'їдуть з нашої акції. В кожному місті будуть казати, що про світове досягнення наше. Ну наразі які школи най... найближчі у ваших планах, куди ви поїдете, і що саме привезете? Які квіти? Ми зараз ж зима. Зараз ми дарувати будемо насіння квітів школи, всі обласні центри. А вже там будуть висаджувати на підвіку, Але, да, Ми Чи надаємо на насіння, а, да. вис... а вони вже зроблять розсаду, виростять в себе і весною висадять у себе. На... Ми зробили так, знаєте, якось 5 років. 5 квадратних метрів в кожній школі України. Ну, зробили, проанонсували і виконаємо. До нового року постараємося, щоб всі школи України. Може, я думав, вже звернувся. Може до Міністерства освіти, вона нас тоді підтримала, щоб вони по обласним центрам е, про, е, ну, звірились в сіль школи, отримали Харківщини. Тобто, ми раз сказали, то це буде виконано 100%. Діти квіт це така картинка миру. Наскільки так, я розумію, так. ви вкладаєте такий сенс мир і добробуту в нашій країні? Так. Ну, як діти це наші квіти, так, е, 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 так же ж е, м, розумієте, патріотизм, він же ж починається наверное, з цього. Що якщо дитина зайде і буде чисто в класі, а якщо буде красиво, якщо будуть стояти квіти, то напевно, і добріші діти будуть в такий тяжкий для країни час. А які зараз поруч з вами квіти? Так, да. я зовсім забув. Це е, красивий букет. Ми вже сьогодні вирішили. Спочатку думали для шкіл, там і дитячих садків. Так е, є ну, магазин Барт, де проводяться весною і м -м -м -м, восени виставки квітів. Харків'яни знають, і хто гості вже знають, це вже стало традицією О, То, Тострієчого. Ми посовітувалися і так вирішили зима. Ви кажете, що ж, сніг. Лежить квіти, але різдвяні свята, приємні канікули і так далі, і тому подобне. І ми вирішили зробити, знаєте, таку не робили що не разу, ну вирішили все-таки. Для всіх бюджетних організацій нашої Слобожанщини, Харківщини, для всіх, не для комерційних, бюджетних, починаються школи, комунальні, для всіх бюджетних, ми будемо робити. 10% скидку, то хто приходять, замовлять букети чи прикрасять, як зараз корпоративи хочуть, то всім ми ну. Це не дає нам більше прибутку, це зменшує нашу пробу. Але теж вирішили, весною красу ми робимо. Більше мільйона квітів ми Харків озеленяємо, наша фірма в місті з Зеленбудом. Красотою в нашому парку Горького теж, в Діснейленді, теж красоту. Всі харків'яни це бачать. А зимою вирішили: ну, чим ми можемо ще допомогти? Тільки красотою. Такою, ну. Керівництво магазину згосилось на те, що о, хай буде менше прибутку, аби більше красоти. А новорічна ну, акція в чому полягатиме? Ми полягає новорічна акція тим, що приходять зі школи. Любові, ці, що бюджетні, мало так забезпечується. Тобто Те, про що ви сказали, це є новорічна та. сама. Угу. І вони, ми, ніхто не буде провіряти документи. Вони кажуть, що ми з навчального закладу такого. Дівчата знають, є команда Сергія, 10% скидки на любе замовлення. Але ж все ж таки, що саме за квіти оце? Тут е, тут такий напор. Як вони і... називаються? Тут і лізники, і е, е, тут цілий напир. Деякі я, я навіть і не знаю, які. це у нас магазин, що він називається, це голландський флорист, сім разів книги рекордів Гіннеса він був, це його ім'я названо то Він проводив мастер-класи і у нас дуже досвідчені. Навірно, як він сказав, він робив в Дніпропетровській в Києві, а краще, як в Харкові, то нема. О, то, будь ласка, я хотів би знаєте, сказати, що ми ж тоді, якщо помнити, ну, харків'яни пам'ять, 23 серпня, коли. Ем, Поразники проводилися. Я е, дуже е, вдячний е, Бабіцькій Слатні Ігор. Тоді, де Зміст закоханий, вприйшов е, в Харкові на пантонах п'ять днів були концерти. Це наша фірма, ми проявили. Я листа підготував. Світлана Нігіна з мерії заголосувала. І оце е, міністр оборони надав пантони. Е, Такое для харків'ян всіх на площі нашій да, робили. А це зробили. Я думаю, що всі задоволені, що була виставка квітів. Ми привезли з Києва е, голландських флористів. Прикрасив е, прикрасино було вся набережна, І п'ять днів концерти, які харків'янам, думаю. Надали ну, наснагу і красиво провели час. А Герої України, герої АТО, ветерани війни так, ну, я я хотів чином про у ваших акціях да. Е, Україна, квітуча країна це, ми знаєте, зараз такий тяжкий час настав. І. Квіти якось, знаєте, чим вони? у нас військовий, і шпиталь військовий шпиталі багато людей і на підприємствах, пенсіонери, ветерани, і так далі. І То ми заснували ще таку соціальну патріотичну акцію, яка ну, возьмемо підприємства Турбоатом. Працівники там, того ж підприємства для себе замовлять наші газети Сільський вісник в цього підприємства. То ми теж будемо 10% свого прибутка з профсоюзних організацій, хай вони вирішать. Ми не будемо вмішуватися кому там, може комусь для тиску на апарат, може якісь які ліки, може й пораненому поранено треба допомогти. То ми вже не продукція будемо своєю, як ветерану, АТО, допустим, а якось вже матеріально з 10 теж, знаєш, те, як. Грубоного роба називає, каже, а наш за соціальний вопрос, ну, може, єдині, може, не єдині, що соціально орієнтовний бізнес у нас. Ми, звісно, працюємо на прибуток, як кожна комерційна, але стараємося, щоб красоту в місті Харків, я ж вже сказав, зелененням як можна краще. І так місто квітне, ну і ми спомагаємося, щоб ще квітуче було. Була також акція Золота осінь у Харкові проходила. Там були 160 сортів тюльпанів, чорнобривців, петуній так, і так, таке так. інше. А навесні буде, що планується тоді? <клес> Добре, що ви задали це питання. Okay, якщо золота осінь, то якою буде виставка? <риснє> весною ми будемо обов'язково робити виставку. Опять же, біля магазину варто. то есть, это самое, біля міста закохана. <риснє> тобто кожна пори року. Кожної пори року ми будемо і весною, і восени виставку. То, восени ми з хризантем. От було три роки назад 20 річчя. Ми створили. Такий торт, знаєте, не бачив я. Може, хтось колись зробив з квітів десь метрів 15 висотою, торт з хризантем. оце три роки тому. Также і виставку квітів. Єстівний? Тож, а? Єстівний? Ні-ні-ні. <рес> <рес> торт з хризантем, ви сказали. З Тому хоризонтем. я питаю, є стівний якийсь. Ні, ні, ні. Хризантем, з квітів хризантем створили такий торт. Тоб, конструкція у торту. Так, конструкцію вигляді. таку mm -hmm. зробили дуже гарно. Ну, якщо ви вже запитали, плани, є плани на 2017 рік, думаю, що підніметься економіка, думаю. Ну, може зарано, але скажу так, уже закінчується цей рік. Є в нас бачення, є згода Київської міської організації. Був я в заступників мера міста Києва відносно, будемо чучать, ну, плануємо, що і в Євробаченні. то з Харківщину, Слобожанщину, треба останавливатися. Це, знаєте, це, рухатись вперед. Ну, подивимось, як там складеться ситуація, тому що по євробаченню там ще є нюанси, не буду, не маю права mm -hmm. обсуждати. А що це за поїздки до парку квітів Х'юкенков, які були організовані також для когось вами? розкажіть, будь ласка, детальніше. І що це за парк? Що там в ньому також є цікаво? <таслістична> Я, якщо дозволити, нагадаю харків'янам, то з 2013 році, 23 серпня, ми вся набережна була в квітах, ми встановили ж рекордов Гіннеса, 2 кілометри, 847 метрів, 29 сантиметрів. Найбільша, голландці держали 5 років цей рекорд, найбільша квіткова клумба, квіткова лінія в світі. І по сьогоднішні з 13-го року цей рекорд не продоланий. Той тобто ми харків'яни, Україна. Ми перші в світі. От. І тоді ж також ми з школами, дитячим садочкам і е, закладам оздоровчим. Е, ми також роздарили ці квіти. У е, 2014 році, 23, ми встановили перший е, рекорд прапор України з Петунії Чорнобривців е, 807 квадратів на французькому бульварі і також роздарили це школам і е, е, закладам здоровчим. І більше 50 тисяч з волонтерами після визволення Славянська ми в Слав'янську відвезли, подарували від харків'ян від нас громаді. Але в ці роки ми проводили також те, що я сказав, школа Рідний Дім, акція. І вона так сподобалася, це таке залучення дітей, От, як прапор України, прапор миру, біля шести тисяч учасників всієї України. І я скажу, що. Бачите, яка така обстановка, але е, нагадаю, Донецька область зайняла перше місце в, не західній області, перше, друге місце в місто Харків, третє е, Луганська область зайняли. Е, ми підвели підсумки. І от коли ми в тоді, в 13-му році і в 12-му проводили школу рідний день, то ми е, нагородили. В 12 році в Дніпропетровській роді відеокамери, в Полтавській області ноутбук подарували школі, івано франківський цифровий фотоапарат. А в 2013 році перше місце ми дві школи зробили і ввезли в Голландію за свій кошт в парк квітів міста в Голландії, які поїхали. Але це е, така, знаєте, не то, що вона е, затратна, але і складна це діти, це вивіз дітей. Це о. у нас є в планах ті, що ми підвели піснівки по всій українській акції прапор Україн, що весною, е, призери. Ми вже їм роздадували Кожній школі, яка приймала участь, оці, що не є учасниками е, цієї акції Всеукраїнської, ми призи вже розвезли е, учасників. От. А навесні 17-го року планується теж поїздка туди е, в місто. Е, знаєте... Це з усіх країн світу з'їжджаються, от як у нас, щоб харків'яни зрозуміли, як у нас парк Горького, да, і от е фірми орендують частину клумб, і самі найкращі свої досягнення, вони там, ну і зразу і контракти заключають. Ну, це така красота. Я більше ніде такого не бачив. І для діточок, які заслужили, це ну, пам'ять на все життя. І посадковий матеріал також ви дуже часто берете саме з Голландії чи з яких ще країн Європи не, не тільки. Ми і співпрацюємо і з Канадою, з Америкою, і з Нідерландами, і з Бельгії, і з Франції. І от зараз підведені підсумки для наших працівників Сергій Григорович організував. Ми об'їхали чотири країни: це працівники фірми, які приймали акції прапор України. Про Пармиру були нагороджені. Поїздки, ми були в Австрії, в Вінні, в Чехії, в Прагі, були в Польщі в Кракові от, і в Будапешті. в Чому саме звідти посадковий матеріал, а не з України? У нас що, свого немає? Е, ні. Ми, Чи там якісь особливі Александр, сорти? Е, е, розумієте, Ну, ті ж голландці, це вже мирове досягнення в, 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 в селекції і так далі, тому. Та і наша газета, от «Сільський вісник», знаєте, вона єдина газета в Україні. Але зараз друковане видання, щоб було на плаву. Це треба чимось, щоб люди більше 100 тисяч підписчиків. І тільки новинками. Новинками, на всіх світових виставках тобто ми вибираємо новинки. Ст стільки новинок просто не виводять, стільки ні, ні, не ні. селекціонують. Нас є поставщики в Україні є. Uh -huh. де, не не буду, щоб не було реклами, сказали, Декілька. Але, опять же, бачите, вони за голландськими технологами. Та наша газета сільських візників, якщо бачите, вона видається за счет центру голландських технологій технології тобто ну якщо вони є лідерами в світі о і в інші країни також мають досягнення але там вже це десятки років традиції і ми хочемо щоб наша країна стала квітуча країна у нас залишається буквально 5 хвилин, підбиваючи підсумки ваших акцій, які ви висновки за 2016 роком робите. Це тяжкий для країни рік. Це складний для нас був рік. Розумієте, десятки людей мільйон квітів висадить, нам допомогли Зеленбуд міста Києва, Це півтора гектара. От. Е, була жара, і щоб це світове досягнення, не один раз ми вже підходили, що може це і рекорд це, Е, Ми не думали, що така з е, 35 градусів е, ми не встигали квіти поливати і так далі. Думали рекорд. І буде, знаєте, як планували два рекорди, а не зробили не одного. Е, але ми це зробили. зробили. І до останнього дня дуже переживали. Всі телеканали України це показали. І я дуже радий, що світове досягнення книги чотирьох, нагадую, 400 досягнень України наше буде на першій сторінці. Це, то, знаєте, вже рік цей Уходить, от надії є на 17-й рік, що він буде краще. От. І ми постараємося для нашої слабожанщини, для наших харків'ян, щоб це як може краще, тому що ну, квіти люблять не тільки кажуть жінки. Да? Я дивлюсь, мені дуже приємно, що рядом стоїть такий чарівний букет від магазину, тось. Тобто, І ми хочемо привносимо, знаєте, те краще, що є в Європі. Ми переносимо сюди на Україну. От. Коли їдеш по Голландії, знаєте, коли біля двору квіти, квіти, на домі сядь квіти, на балконах квіти. от. Та будівля стає краще, а тобі приємніше йти по цій вулиці да, і милуватися цим. І ми це хочемо і тому ми, настрій. Да, і тому ми почали з дитячих садочків. Хорошо, що нас піддержує тепер уже губернатор Бабичев Валерій Васильович. Він дуже. Я був в Дзержинському районі. Був в Дергачовському районі, і знаєте, коли я з керівниками шкіл казав, а вони так. А ми от і не думали, що так можна. Я говорю, от ми будемо так робити. А ви вже там. Ми також поспілкувалися з, з усіма керівниками відділів культури. І теж їм будемо, щоб бачите, буде 1 травня, буде 9 травня. От в цьому році, коли я вам казав, ми проводили акцію про Україну, про миру, я Були жовті чорнобривці. Да. І вони і... посадили. Вересні місяці біля пам'ятник, де заразі патуні, жовто-блакитні. Да. Жовто да. Ну, ми ж спеціально uh -huh. підбирали складно це. Ну, знаєте, на, як Сергій Григорьо сказав, на той час, щоб підібрати. ну... Петуні чуть, -чуть колір так з прапором не силовосвіть блакитно, ну це складно на той час підібрати. О. Але ми прикрасили багато пам'ятників нашими квітами з прапора прикрасили, це сквери, це вже не тільки в Харкові, а в Харківській області. Ми, Благодаря облдержадміністрації дали команду і голову посілкових совіту. Ми ж це, якщо ви на площі конституції, Сітуції це 500 квадратних метрів. Ми ж оставили. Ми ж планували півтора гектара в здійсни а залишилось 1375. Ну це не з нашої вини, не буду вказати. Нам прийшлося ставити Дніпропетровську область, Черкаській Запорізької області. По областям прийшлось, тому що ми обіщали об адміністраціям, що на такі видатні 25-річчя дні у них буде прапори. Але наші представники не всі змогли це зробити, а ми ж не могли ну, вялими квітами робити прапори. Пройшлося нам з Харкова поділитися з другими обласними. Ну, хай ну, все одно ми перші в світі. Хай не півтора гектара, все одно перші. І ну, маємо надію, що 17-й рік буде ще краще. І хай ці квіти довго нав'януть, дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні в зеркалені був. Сергій Лисенко, керівник проекту всеукраїнської акції Прапор України, прапор миру. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення.